Упали листя, рештки рослин. Що осені перед дачниками та господарями приватних будинків постає одна і та сама проблема. Що робити з усім, що наросло за літо? Підпалювати чи не підпалювати? Ось у чому питання. Екологи, медики та рятувальники мають на це однозначну відповідь. Під час спалювання рослинних решток у повітря потрапляє велика кількість отруйного диму. Дихати його вкрай небезпечно, особливо людям, які мають серцево-судинні та легеневі захворювання, наголошують лікарі. Ці речовини, які виділяються під час згоряння таких рослин, сухих, сухостою, листя, гілок, вони мають тільки негативний вплив на здоров'я людини через те, що виділяється велика кількість хімічних речовин. Це діоксид вуглецю, чадний газ, оксид азоту і сірки також. Ці речовини, попадаючи в дихальні шляхи людини, вони осідають, там накопичуються, можуть впливати на розвиток раку дихальних шляхів, також колоректального раку, раку травної системи та інших злоякісних новоутворень. Небезпека пожеж – ще один фактор не на користь спалювання сухої рослинності. З початку року на території Криворізького району зафіксовано більше 4,5 тисяч пожеж, і більше як 3 тисячі сталося саме в екосистемах. Восени кількість таких займань збільшується. Є випадки масштабних пожеж, коли палають лісосмуги та житлові будинки. Статистика свідчить про те, що основними причинами таких пожеж стають люди, а саме їх недбалість і порушення прав пожежної безпеки. Це кинутий недопалок, спалювання сухої рослинності на присадибних ділянках. Нагадуємо, що за це передбачена адміністративна відповідальність, а саме у сумі від 3,60 гривень і більше. Навмисні підпалі під час воєнного стану розцінюються як диверсія. А за диверсію вже передбачена кримінальна відповідальність, а саме позбавлення волі від 10 до 15 років з повною конфіскацією майна. Вогонь має нищівний вплив і на ґрунт. Висока температура випалює з чорноземів усе поживне для рослин. Тому місця, де вирвала пожежа, довгий час виглядають ось так. За підрахунками екологів та біологів, мертвий ґрунт може відновитися тільки через 100 років. При спалюванні листя відбувається екзотермічна реакція з виділенням великої кількості теплоти, вогонь є. І це, оці високі температури, вони знищують органічну речовину ґрунту, яка туди входить, яка входить до складу гумусу. Ви навіть можете побачити ті кола, на яких відбулося спалювання цих куч листя, то дійсно вони мають білуватий такий колір в порівнянні з ґрунтом, який знаходиться поряд, тому що колір або забарвлення ґрунту дає, звісно, що гумус. І це та речовина, та субстанція, яка визначає родючість ґрунту. Тому термічний такий вплив, він достатньо негативний. 1 сантиметр ґрунту утворюється за 100 років. Тобто те, що ми з вами випалили частину органічної речовини, відновлення відбудеться через 100 років. Осінь – час активної роботи на городі та у саду. Врожай зібрано, а куди ж подіти стебла помідорів чи листя дерев? Досвідчені дачники кажуть, вихід є. Це теплі грядки. Враховуючи усі мінуси методу запальнички та сірників, тепла грядка є чудовою альтернативою в питанні утилізації решток рослин, листя та гілок. Так колись вирішила і Наталія Геннадіївна. Чому я перейшла до такого методу? Я вже похилого віку, в мене сердечно-судинні захворювання, проблеми з диханням, тому я дуже погано стала реагувати на дим. І я знайшла альтернативний засіб. Тепер на присадибній ділянці пані Наталії вже не одна тепла грядка. Зробити її дуже просто, наголошує дачниця. Риємо яму на 2 штики на ширину грядки. В мене вона метрова. На саме дно перший слой – це дуже товсті
гілки. Також можна туди стебла від кукурудзи. Все тверде, що у вас тільки є, все можна туди складати. І соняшники. Далі робимо, трошки присипаємо землею, поливаємо водою з селітрою, щоб воно швидше почало розлагатися. Другий шар ми ложимо, тонкі гілочки, стебли від помідорів, баклажанів, перцю. Присипаємо землею і знов поливаємо водою з селітрою. Ну, а верхній шар – це вже саме тонке. Листя, бур'янчики, квіти, які ви обрізаєте. Зверху товстенький шар землі, знов поливаємо. І все, і воно стоїть вже до весни. Вже ранньою весною у теплу грядку можна висаджувати огірки, кабачки, кавуни та багато іншої городини. На практиці дачники вже довели. Завдяки органічному добриву, яке утворюється у грядці, і теплу, яке виділяється у процесі перегнивання органічних речовин, гарний врожай на цій ділянці зберете гарантовано. Михайло Бостров, Артем Кравченко, Денис Захаров, Олег Каплій. Постфактум.